депутата Сергія Рибалку позбавити мандата. Із такими вимогами сьогодні до стін Верховної Ради прийшли активісти. В рамках мітингу показали фільм про замовну дискредитаційну піар-кампанію депутата-радикала щодо мережі супермаркетів АТБ. Втім, парламентарі послухати заклики мітингувальників так і не вийшли. Сьогодні ми кажемо ганьба не тільки Сергію Рибалку, а фактично ми кажемо ганьба всій Верховній Раді України. Ми сьогодні кажемо ганьба фракції Олега Ляшка, тому що вони начебто на трибуні якби вболівають за народ, але при цьому знищують, займаються рейдерськими захопленнями. Головний посил – АТБ не торгують на Донбасі та в Криму, попри такі заяви Рибалки. Крім того, мережа продовжує всіляко підтримувати військових та переселенців. Директор сети АТБ, його потрібно признати потерпевшим. Знаєте, для нас ніхто нічого абсолютно не робить. І виходить, що це чуть ли не один єдиний, как бы, із дуже маленького кількості людей, чоловік, який робить все. На даний момент цей чоловік, ну, скажімо, грубо облит в якомусь сенсі грязю. Згодом відреагували і в стінах парламенту. Депутати кажуть, за фактом наявності злочину має бути порушена кримінальна справа. І будь-яка людина за наклепницьку діяльність має понести відповідальність. Тим паче народний обранець. Треба, щоб, якщо ці є докази, а я бачу, що їх дуже багато, і багато людей, які зібралися тут, треба, щоб це вже перейшло в кримінальну справу, щоб було відкрита кримінальна справа, в рамках кримінальної справи були факти, і ці, щоб факти були обґрунтовані, тоді виносити в зал. І я думаю, що зал підтримає, щоб все ж таки було очищення всередині парламенту. Ну, особисто я буду теж підтримувати, якщо будуть докази. До розгляду справи варто підключити і Національну поліцію, додають парламентарі. Поки ж активісти очікують на відповідь ГПУ та СБУ, які до цього часу подали лише формальні відписки. Та запевняють, продовжуватимуть акції протесту і далі, поки правоохоронці не розглянуть їхні заяви і не встановлять. Українські чиновники зловживають політичним становищем задля власних бізнес-інтересів.